Наша галактика – Молочний шлях, місце сонячної системи в галактиці. Люди давно вже намагалися проникнути в таємниці нескінченного світу. Індійські, грецькі та римські вчені до нашої ери припускали існування безлічі світів, схожих на наш. І тоді весь світ отримав назву Всесвіту або космосу. Він фантастично великий, а наша крихітна Земля і навіть зорі – це є всього лиш незначна частина космосу. Всесвіт складається з великої кількості зоряних світів – галактик. Однією з них є наша галактика, до якої входить Сонячна система. Вона розташована на краю галактики, тому основну частину нашої галактики ми можемо бачити ніби збоку – світлу смугу з безлічі зір, що проходить через усе зоряне небо. Це Молочний шлях. Існувала легенда, згідно з якої в давньогрецькому пантеоні були два титани – Кронос і Рея, які дали життя всім олімпійським богам. Процес народження йшов доволі повільно. А гігант Кронос боявся, що його діти захоплять його трон, і тому поїдав їх усіх. А Рея, як мати, їй важко було спостерігати за смертю своїх дітей. І свою останню дитину Зевса вона сховала, закутавши пелюшки камінь, дала його Кроносу. Той, взявши його, сказав, що дитина занадто тверда і худа, і тому підкорми її. Бризки молока від холодного каменя в небо і стали зірковою смугою галактики Чумацький шлях. І недарма саме ця легенда лягла в основу Молочного шляху, тому що вона повністю спадкувала характер міфологічного батька, велика, як титан, і поїдає своїх супутників дітей, як от затягує карликового галактикового стрільця. Чумацький шлях простягнувся на 50-90 світлових років у всі сторони від ядра, від центру. Але наша галактика не є найбільшою. На першому місці стоїть Андромеда. І, до прикладу, щоб дістатися від ядра Андромеди до краю, світловому промені потрібно 110 тисяч років. І вважають, що близько через 5 мільярдів років Чумацький шлях буде поглинутий туманністю Андромеди, так званий галактичний канібалізм. І щоб говорити про величезний простір нашої галактики, треба сказати про кількість зір, що до неї входять. Це від 100 до 400 мільярдів. Але ці цифри вони не є точними, тому що кількість зір, які входять до нашої галактики, виявити, просто точно розрахувати неможливо, тому що є місця, де зір взагалі не видно, хоча насправді вони там є. Згідно із її великою масою, вона може притягувати зорі з інших зоряних скупчень. Щодо будови, всередині Чумацького шляху знаходиться ядро. Центральна частина зосереджена його масою, навколо якої розташовані вся інша частина зоряного острова. Ядро воно є активним, оскільки воно виділяє велику кількість енергії, ніж сумарно всі зорі нашої галактики. Далі в нас йде бальдж, що з англійської перекладається як опуклість. Сферична об'ємна оболонка центру Чумацького шляху. Його складають зіркові гіганти, старі світила, розпечені гази, які обертаються навколо ядра з великою швидкістю. Бальдж – це найяскравіша частина будь-якої іншої галактики, не лише нашої. Але ми його не бачимо. По обидва боки від бальджу відхилена перемичка. Це, до речі, є
однією з особливостей нашої галактики, яка є спіральною, тобто спіральної галактики. Місток, до якого кріпляться галактичні рукави молочного шляху. Ця перемичка, вона є своєрідним руслом річки, і в якій є потоки галактичного газу і пилі, з яких формуються зорі. Від країв перемички відходять два головних рукава спіралі чумацького шляху, рукава щита Кентавра Персея, які названі на честь сузір'я. Ну, існує ще 5 менших рукавів, які є частиною галактичного диска, тонкого шару галактики. Товщина диску становить близько 2000 світлових років, порівняно зі 180 тисячами світлових років діаметру. Рукава, вони є доволі цікавими. Газ і пил зберігають свою спіральну форму і обертаються разом з галактичними зорями, які є зовсім самостійними. Вони покидають батьківські рукави і відлітають в інші. Є лише один проміжок, в якому рухаються зорі і рукави синхронно, і там знаходиться наше Сонце. Місце Сонця саме там не є випадковим, адже що було б Сонцем, якби воно зіткнулося з іншими галактиками. Іншою частиною нашої галактики є гало. Як далеко воно простягається і де закінчиться, невідомо. Але воно заповнене темною матерією, яку доволі нелегко помітити. Але є видима частина цього гало – це пірамідальний комплекс молочного шляху. Видимі світила, хмари газів, які не зараховуються до зоряного диску. Так звані шарові скупчення. І світила в них збиті тісно. Шарові скупчення рухаються по витягнутій орбіті навколо галактики і не взаємодіють з її газопиловим диском. Це зазвичай зорі одного покоління, але є й дуже тісні, маси яких становить мільйони сонячних мас. Ну і складаються з зірок різного віку. Це залишки тих галактик, які поглинає молочний шлях. І що цікаво, що їхня кількість є доволі великою. Це чверть усіх шарових скупчень. Вони становлять велику частину в нашій галактиці. Чумацький шлях поглинав розкидані в межах галу речовини і цим займається й досі. Високошвидкісні газові хмари рухаються навколо галактики і падають на її диск, забезпечуючи матеріалом нові зорі. Наша галактика поглинала менші карликові галактики, і тому в неї залишилось всього 14 супутників. А щодо того, були в неї ще 2 супутники великі і малі Магеланові хмари. Вони втрачають свою речовину, яка вже намотується на південний полюс молочного шляху, тобто вона його фактично їх поглинає. І, як я вже казала, що наша галактика, вона є спіральною. Має 4 основних рукави, які обертаються як єдине ціле. І я говорила, що про Сонце. І Сонце знаходиться в так званій зоні коротації. Сонячна система
знаходиться на околиці рукава Оріона між основними рукавами Персеї і Тельця. Рухається навколо центра галактики по епілептичній орбіті. Але наша галактика притягується великим атрактом, а він, в свою чергу, ще більшим об'єктом. І також існує своєрідний темний потік. Це називають масивне скупчення галактик, які рухаються в одному напрямку. Причиною цього є вплив невідомих таких сверхсил притягання. Або ж завдяки наявності Всесвіту, який стикається з нашим, або взагалі поглинає його. Тобто галактика, вона, як я вже казала, вона може бути через 5 мільярдів років поглинута Андромедою, але вважаю, що галактики об'єднають свої ресурси, на короткий час буде відбуватися ріст нових зірок. А що буде далі, це вже невідомо. Дякую за увагу!